зміни до кодексів. Фракція Радикальної партії не підтримуватиме жоден із цих законопроєктів. Так звана пенсійна реформа, запропонована урядом, це прагнення влади обмежити право людей на пенсійне забезпечення, підвищення пенсійного страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії з 15 до 35 років. Уряд навмисне звів питання підвищення пенсії до підвищення пенсійного віку, тому сьогодні депутати від нашої фракції ми зареєструємо альтернативний законопроект пенсійної реформи, який передбачатиме підвищення пенсії, осучаснення пенсії, подолання соціальної несправедливості, коли одні люди працювали, інші не працювали, однаково отримують пенсію. Але ми категорично проти підвищення страхового стажу і проти підвищення пенсійного віку. Коли уряд стверджує про те, що немає підвищення пенсійного віку, це не відповідає дійсності, тому що в законопроекті, який був зареєстрований в парламенті, чітко написано, для отримання мінімальної пенсії 35 років страхового стажу, якщо в тебе немає 35 років страхового стажу, ти маєш право вийти на пенсію 65 років. Тобто йдеться і про підвищення страхового стажу, який дає право на отримання пенсії, і про підвищення пенсійного віку. Середня тривалість життя в Україні 62-63 роки. Тому підвищення пенсійного віку до 65 років, це фактично людей прирікають на те, що більшість із них не отримає пенсії, хоча все життя сплачує пенсійні внески. І ключове, чому ми не підтримуємо цю так звану пенсійну реформу від уряду, як і земельну, як і медичну реформу, це не вирішує ключової проблеми – подолання бідності в Україні, підвищення пенсій. Тому що від підвищення страхового стажу, від підвищення пенсійного віку пенсія не підніметься. Для того, щоб була висока пенсія, треба, щоб були високі зарплати. А коли 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату, вони так само будуть отримувати мізерну пенсію. Тому ми наполягаємо на підвищенні мінімальної зарплати із 1 жовтня до 5 тисяч гривень на місяць. І знову 2018 року ще підвищення мінімальної зарплати на 1,5 тисячі гривень у місяць. І в наступні 3 роки щороку підвищення на 1,5 тисячі мінімальної зарплати. Для того, щоб мінімальна зарплата в Україні становила хоча б 10 тисяч гривень на місяць. Мінімальна пенсія за трудовим стажем має бути 3 тисячі гривень на місяць, а далі наші пропозиції – це залежно від стажу роботи, від умов роботи, плюс 1% до пенсії за кожен рік трудового стажу. Натомість так звана пенсійна реформа не усуває соціальної несправедливості, коли байдуже, скільки люди працювали чи взагалі не працювали, однаково отримують пенсії. Крім того, ми наполягаємо на тому, що в уряді є сьогодні можливості осучаснення, підвищення пенсій. В результаті підвищення мінімальної зарплати з нового року до 3200 гривень на місяць ми маємо додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду 12 мільярдів гривень. Отже, є можливість у першу чергу перерахувати, підняти пенсії так звані соціальні 949 гривень на місяць, півмільйона людей в Україні отримає саме таку пенсію через відсутність необхідного страхового стажу. І крім того, перерахувати пенсії для людей з великим трудовим стажем, для тих, хто має по 30, по 40, по 50 років стажу трудового, а отримують 1700 гривень пенсію. Оце справжня пенсійна реформа, мета якої – це підвищення пенсій. Саме таку альтернативну пенсійну реформу ми сьогодні зареєструємо законопроект і будемо добивати, щоб саме наш законопроект був підтриманий в парламенті.